все, що ми робимо, ми можемо робити тільки у якомусь приміщенні. На вулиці оце наше господарство не зложиш. І я хочу вам це показати. Проходьте, будь ласка. Склад, або, як вони самі його називають, бункер, нам показує пані Ірина. Крупи, консерви, закрутки, паки з водою, теплі речі та ще багатько всього збирають та зберігають у цьому приміщенні. Збираємо навіть для самої маличі. Дівчата, наші працівники все сортирують по возрастам. І коли ти приїжджаєш і дариш дитинки маленьку іграшку, ну, улипка стоїть того дитяча. Волонтери з благодійного фонду «Амулет України» з перших днів повномасштабного вторгнення їздять на передову, возять гуманітарку на деокуповані території та передають харчі військовим. За хохол без сала, чесночком кручене. На здоров'ячка. Привіт вам з Дніпра Большой. Можемо покласти 3, можемо покласти 10. Скільки є, стільки й кладемо. Головне, щоб щось було гаряченьке, бо зараз на фронті холодно, і щоб їм було тепліше. У це приміщення волонтери заїхали у травні 22-го. Тоді це було лігво для безхатьків. Благодійники своїми силами розчистили захаращене приміщення, але ще робота є. Все ви бачите, все щелі, дирки. Це засипали теж, тут можна було провалитися. Це ось біжить, капає вода, ось видно все. Все льється. Ну, як будуть морози, будуть висіти сосульки, ну і буде льод. Треба зайнятися кришою, туди потрібна мастіка, туди потрібен рубероїд, ну, руки, звісно, потрібні. Тобто треба зайнятися кришою, треба матеріал. Капає на голову, дихають пліснявою, але волонтери не опускають руки та продовжують працювати навіть в таких умовах. За партією борошна приїхали благодійники з Пиріжкового батальйону. Ось сьогодні ми забираємо, напевно, кілограм 100, напевно, борошна. Це нам приблизно на 2,5-3 рази жарення пиріжків. Не можна здавати, стільки разу ми сила, тому потрібно брати волю в кулак, іти вперед, донатити, допомагати, об'єднуватися і йти разом до перемоги. Війна ще не закінчилася, тому вона триває і також вже не так багато організацій осталось, які допомагають. А Іра ще тримається, і ми разом з нею, і сили беруться, бо треба допомагати, хто як не ми. Хлопці кажуть, якби не ви, то ми б так довго не трималися. Ну, і ми, звичайно, також. Якби не вони, не було б нас. Руки є, бажання є, грошей нема. Волонтери кажуть, якщо попервах люди активно донатили, то зараз збори на мертвій точці. Звернулись хлопці з батальйону «Людь». Вони дуже попросили, допоможіть нам придбати хімічні світильники. Ми виставили пост 2 тижні тому. Написали, люди, відкажіться від однієї філіжанки кофі. І це буде допомога. За 2 тижні скинули 200 гривень. Ну, це смішно, люди. Це просто смішно. А якщо хлопці скажуть, та нам вже надоїло, покидали і пішли додому, що з нами з усіма буде? Волонтери кажуть, будуть раді і копійчині, і будматеріалам. Сторінка фонду з реквізитами за QR-кодом. Він на ваших екранах. Ольга Вичко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».